Їжа Японії – то окремий чарівний світ, мандрувати яким можна безкінечно довго. І у цьому відео я буду не просто куштувати їхні ласощі зі словами На смак, мов справжній японський екстаз. Ми поговоримо про одержимість і полярно різні концепції споживання раменів. Від раменоматів до мішленівських ресторанів із годинними чергами. Про те, чи справді японська яловичина настільки видатна, про японську піцу і про те, яка на смак та сама смертельно небезпечна риба фугу. Про те, як з рису і квасолі може виходити дуже смачний десерт і чому краб може пахнути стоматологічним кабінетом. Поговоримо про скарби з японських крамниць і про трохи більш огидну сторону їхніх народних продуктів. Коли ти можеш це з'їсти, треба зробити лише одне. Бути впевненим, що воно тебе не вб'є. Воно мене вб'є? Це фудпорн. Це фуд-хентай. Скільки треба брати? Нормально, щоб кайфанути. Отже, приготуйте собі якийсь смаколик, влаштовуйтесь позручніше, адже на нас чекає справжнє гастродослідження країни сонця, що сходить. Тож, розпочнемо зі сніданку. Моя подорож Японією стартувала з гірського села Сугіносава, що в околицях вулкану Міоко, а перший же день в селі розпочався із традиційного місцевого сніданку. Японці мають одну з найбільших середніх тривалостей життя у світі. І, окрім інших факторів, харчування – одна з головних тому причин. Та їхні збалансовані сніданки, що складаються із маленьких порцій, притаманних типовому японському господарству смаколиків, тому підтвердження. Значить, що було в нас? Маленька тарілочка маринованих овочей та салат у якості клітковини, яйце та шматочок копченої риби в якості джерела білку, і, звісно ж, рис в якості вуглеводів. Рис на столі та рисоварка на кухні – то база і ґрунт японського побуту. Бо в Азії найсприятливіший вологий теплий клімат для його вирощування. І рисові пагоди тут здавна і усюди. В прадавні ж часи рис взагалі в Японії використовувався в якості грошової одиниці. І, звісно, ця зернова культура у різному вигляді ще неодноразово нам траплятиметься по ходу цієї гастроподорожі. Ну і ще одна японська база на сніданок – це бульйон із соєвої пасти місо. Сама ця паста за консистенцією мені нагадує кабачкову ікру, а за смаком дуже солоний бородинський хлібчик. Та окрім яскравого смаку, нібито має низку корисних властивостей, зокрема для травлення, і, як і у випадку з рисом, бульйон з цієї штуки ще точно траплятиметься на різних японських столах. Та для початку закриємо тему столу ранкового. Для мене, як для гайдзіна, ця концепція японського сніданку асорті, в якому при цьому майже нічого немає, що звично у нашому сніданковому меню, замість сирників та млинців тут водорості норі та копчена риба, це здалося доволі дивним, але при цьому я не відчуваю якоїсь важкості у шлунку після такої мішанини і сподіваюся, що у подальшому це допоможе мені більше відмовлятись від солодкого у своєму сніданковому раціоні. І хоча в японців є справді видатні десерти, споживають цукру вони набагато менше, ніж європейці чи тим паче американці. Це одна з причин, чому це дуже здорова нація і гарний приклад для наслідування. Ну, принаймні, особисто для мене. Окрім того, що майже щодня споживаю щось солодке зранку з кавою, люблю іноді підзакинути в себе щось швидко вуглеводне у моменти стресу, щоб заїсти якісь негативні емоції. Це щось на межі РХП і є одним із сигнальчиків, над яким, можливо, слід попрацювати із психотерапевтом. І це в нас така підводка до того, щоб розповісти вам про Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку психолога онлайн. І там ви можете знайти спеціаліста із майже будь-якого профілю. Сесії відбуваються сам на сам за відеозв'язком у зручний для вас час, без необхідності, відповідно, їхати кудись до кабінету на іншому боці міста. Якщо бажаєте спробувати, то можете відсканувати ось цей QR-код або перейти за посиланням у описі, щоб пройти тест, за яким вам підберуть найбільш відповідних спеціалістів. Ну а також зберігайте мій промокод, що дає 20% знижку на вашу першу сесію на Mindly. Ну а про солодке, власне, ми поговоримо в кінці цього відео, так би мовити, на десерт, а зараз перейдемо до однієї з найбільш визначних страв Японії. Мова, звісно ж, про рамен. Суп із супернасиченим бульйоном, локшиною та низкою різноманітних начинок.
І хоча він вважається одним із головних гастросимволів Японії, він в країні з'явився відносно нещодавно, на початку 20-го сторіччя, коли мігранти з Китаю привезли свій суп із пшеничною локшиною, а японці це діло підхопили і почали завзято адаптувати під себе. З роками, з усією японською любов'ю до відточення цього різного, ці рецепти покращувались, і зараз дуже складно описати, наскільки одержимі японці є раменами. Ми, наприклад, українці дуже любимо борщ, але це ні в яке порівняння не йде із популярністю та любов'ю японців до раменів. Це скоріше ближче до італійців з їхньою пастою. І ви, можливо, звернули увагу, що антураж навколо зараз виглядає зовсім не японсько. Це тому, що я зараз знаходжуся в одній зі своїх улюблених раменичних України, бо знімати довго у японських закладах не те, щоб дуже зручно, і пізніше ви зрозумієте чому. І японські рамен-роби не те, щоб сильно хотіли би, щоб якийсь гайджін тикав камерою у всі їхні секрети та кулінарні технології. Тож, власне, колеги з Red Monkey Ramen показали мені, як виготовляється ця чудова страва. Існує безліч різноманітних рецептів та технологій приготування раменів, але вважається, що є 4 основних їх типи. Це шіо на основі курячого бульйону та соусу з додаванням солі, шою на основі бульйону та соєвого соусу, місо на основі якогось бульйону та місо-пасти і мій найулюбленіший тонкоцу. Бульйон на основі свинячої кістки, яка дуже довго виварюється і набуває ось такої білої кремової текстури. Мені здається, один цей бульйон я би просто їв би ложками. Такий бульйон готується майже добу і потім перед подачею розігрівається. І поки це відбувається, поговоримо про ще одну важливу деталь раменної бази. Це так званий таре – супернасичена суміш соусів та спецій, яка придає кожному типу раменів своїх визначних рис. І додається у суворій пропорції, бо якщо її порушити, страва вийде чи, відповідно, недонасиченою. Ще одна фундаментальна складова рамену – це локшина. Кожна пристойна рамена виготовляє її самостійно для найкращого поєднання з бульйоном. Тож, колобок локшини ненадовго летить у макароноварку, у цьому випадку це 35 секунд, і далі телепортується прямісінько у рідину, де відбувається так званий фолдінг – процес складання локшини паличками, щоб вона рівномірно лежала і просочувалась рідиною. Далі – начинки. Найтрадиційніша м'ясна опція – це чашу – свинина, що тушкується у саке та соєвому соусі, і потім за бажання ось так ще пригрильовується. Невід'ємною частиною також є мариновані у спеціальній суміші соусів варені яйця, які разом із свининою дають достатньо білку в цій страві. Це діло збагачується різними додатками по типу маринованого бамбуку, грибів чи зеленої цибулі і прикрашається маленьким шматочком так званого нарутомакі. Це просто крабова палиця, що виготовлена із ось таким спіральним візерунком. Власне, саме слово наруто у назві значить вихор. Ще одна важлива деталь – це водорості норі. Вони тут не тільки для прикраси, а дають так званий умамі. Дослівно це перекладається як пікантність і вважається 5-тим базовим смаком. І його намагаються максимізувати у азійській кухні. Тож, крихта умамі під бочок і рамен готовий. Насправді немає майже жодної принципової різниці, як їсти рамен, але є одна важлива деталь, яка може здаватися нам трохи дикуватою. Коли локшина відправляється до рота, то вважається правильним нею сьорбати, для того, щоб захопити більше повітря та, відповідно, отримати більше смаку. Ну а тепер, власне, повернемось до Японії і поговоримо про тамтешні рамени і, найголовніше, концепції раменного споживання. Як я розповідав у першому відео, по прибуттю до країни сонця, що сходить, точніше в той момент ще не зійшло, першою ж їжею у придорожній кафешці став шою-рамен на основі соєвого соуса. З перельоту, звісно, залетів на ура, але об'єктивно нічого видатного, і мене тоді більше вразила швидка система замовлень через раменомат з фізичними кнопками, який міняв готівку на паперові талончики, за якими потім збирали замовлення. Така система є доволі розповсюдженою в Японії, особливо в містах, щоб максимально пришвидшити процес раменізації. Тобто, якоюсь мірою тут це фастфуд, який можна зустріти від провулочків у якихось торговельних кварталах до переходів метро.
І на противагу цій фастфудності, звісно ж, є більш нішеві раменішні. І до видатніших і смачніших неодмінно стоятиме черга. Найдовша з них сталася зі мною у Токіо в одному з провулочків найбільшого району Шінджуку. І конкретно в цьому закладі це цілком виправдано, адже він один із перших в Україні, хто колись отримав зірку Мішлен. Крихітний ресторанчик Конджікі Хотонгідзу має аж 2 зірки Мішлен і з року в рік регулярно потрапляє до мішленівського ж гайду Токіо. І охочих з'ясувати, за які такі заслуги це сталося, настільки багато, що хост регулярно вибігає і скеровує чергу не займати проїжджу частину. Тож десь за годинку очікування він запросив мене всередину, де я на більш сучасному раменоматі замовив фірмову позицію закладу – рамен шіо з бульйоном з додаванням 2 видів солі. Але після оплати мене не посадили, а почався другий 10-хвилинний раунд очікування вже всередині, бо місць за столами тут всього 10. І усюди висять прохання не засиджуватись надто довго, бо інакше персонал попросить залишити заклад, адже інші раменолюби чекають. Коротше, панує така атмосфера чогось дуже цінного, забороненого та що усі хочуть. Власне, ось так виглядає мішленівський рамен, якісь різні пасти, один єдиний шматочок свинини. Ну що, починаємо із самої лапші. Сама лапша дуже смачна, в неї є якийсь такий, не знаю, як навіть описати, присмак сала, присмак чогось такого домашнього. Як з'ясував потім, це був присмак трюфельної олії, якою вони обробляють свою локшину. Така собі невеличка мішленівська деталька. Сам бульйон дуже легкий, але з присмаком якоїсь, знаєте, домашньої качки чи якогось жирного домашнього птаха. Дуже незвичайно і точно відрізняється від будь-яких раменів, що я куштував до того. Один єдиний шматочок того самого свинячого чашу. А в свинини чомусь присмак грибів. Таке життя, що вона маринувалась у якомусь соусі, власне, з використанням грибів. Коротше, це дуже незвичайно і розумію, чому воно потрапило до того самого гайду. Це був, знову ж таки, повторююсь, шіо рамен. Тепер переміщаємось до місця, де, власне, вигадали рамен місо. Це острів Хоккайдо. За місцевими гастролегендами, саме на холодному північному острові Хоккайдо вперше спробували додавати місо-пасту до раменного бульйону. Мабуть, щоб зробити його більш поживним після довгого дня у невисоких, але снігових горах. Власне, саме такі дні в нас і були, коли ми перебували у гірськолижному містечку Нісеко. Після закриття курортів попит на поїсти чогось смачненького тут просто шалений. Візьмемо, до прикладу, ось цю раменку. Вона відкривається о 5-й і вже перед тим тут вибудувалась величезна черга. Але це була черга не на вхід, а черга на те, щоб отримати номерок, на те, щоб після відкриття тебе сюди посадили. Стояти у фізичній черзі за якоюсь їжею – це, можна сказати, давня японська традиція, але щоб трохи її модернізувати, тут розробили сервіс, який присилає повідомлення, коли прийшов час твоєї фізичної черги. Тож десь за півгодинки для нас таки звільнився стіл, за яким ми очікували на наше замовлення – величезну таріляку рамена по-хоккайськи. Острів Хоккайдо гастрономічно славиться 2 речами – це морепродукти та молочка. І, власне, їхній фірмовий рамен – це рамен з додаванням морепродуктів, і також вони туди кидають невеличкий шматочок масла, щоб додати йому трохи більш вершкового та м'якого смаку. І тут у нас водночас в рамені і варене м'ясо свинина, і гребінці. Гребінець смачний і не такий спайсі. І так, я замовив собі середню спайсову версію, і це було для мене трохи занадто, тож я кашляв після кожної ложки, і локшина та масло стали такими собі нейтралізаторами гостроти. Окей, під кінець я таки розпробував вершковість у цьому спайсі місо-бульйоні, тому що спробував спайсі місо-бульйон без масла, і різниця прям відчутна. Коротше, масло у рамені – це цікавий винахід.
Ну а найсмачніший рамен, який в мене поки що був, стався не у японських горах, а у токійському районі Акіхабара, який всім здебільшого запам'ятовується своєю анімешністю, а мені ось цим закладом, який я суто випадково знайшов на Google мапах. Тут незвичайне барвисте оформлення, що в цілому відповідає району навколо. Також це доволі туристичне місце, тому тут є меню та вивіски англійською. Але в Японії туристичне не завжди значить погане. Ну а знати ту англійську – це точно добре. Така от підводка, щоб нагадати вам про EnglishDom. І це не просто платформа, де вам підберуть викладача, з яким ви один на один займатиметесь за відеозв'язком із будь-якої точки земної кулі, а цілий набір додаткових інструментів та активностей, щоб зробити процес навчання максимально зручним та ненапруженим. Це і розмовні клуби, і різні цікаві активності англійською, і застосунок для вивчення нових слів. І вони себе називають школою вільної англійської, тому що ви, відповідно, вільні займатись коли і як вам зручно. Тож записуйтесь на перше безкоштовне пробне заняття за ось цим QR-кодом або за посиланням у описі відео. Воно займе десь в районі 25 хвилин, щоб ви зрозуміли, чи зручно вам буде займатись у такому форматі. Або пройдіть швидкий тест, щоб визначити ваш поточний рівень англійської мови, він теж лежить у описі. І, звісно ж, не забувайте мій традиційний промокод, що дає знижку на ваші подальші заняття на EnglishDom. Ну а ми повернемось до найкращого рамена в моєму житті та його вивісок англійською. Спеціалітет цієї інституції – рамен на основі тонкоцу, того самого бульйону із свинячої кістки. Співробітник записав замовлення прямо на вулиці, щоб не гаяти часу, і, знову ж таки, по одному закликав людей всередину. Мені ж дістався клаптик столу попід стійкою для повернення посуду та прямо навпроти втомлених очей кухаря. В цьому закладі максимально тісно, мабуть, для того, щоб гості тут не розсиджувались. Але тут просто найсмачніший тонкоцу бульйон, який я коли-небудь куштував. Насичений, кремовий, із жировими перлинами, що переливаються у світлі ламп. При цьому не надмірно пряний. Тож для покращення цього аспекту стоїть ціла полиця із додатками, якими, звісно ж, можна скористатись. Часникова паста. Кунжут. І я не знаю, може я в той вечір був просто настільки голодним, але цей рамен мене просто підкорив. І бульйон, і локшина, що ним просякнута, і навіть свинина чашу здалася в ньому якоюсь особливою. В свинині просто ідеальний баланс між м'ясом та жировою прослойкою. Вона навіть трохи солодкувата. Цей рамен коштує 1500 єн, 1400 і 100 єн за додатковий часник. І це моя поки що найкраща гастроінвестиція в Японії. Практична перевага раменів для таких ненажер, як я, це те, що прямо по ходу поглинання цієї страви можна доінвестувати у якісь доповнення. Це настільки добре, що я просто дозамовив собі ще одну порцію локшини, щоб це продовжилось довше. Але все хороше, принаймні їжа, має властивість закінчуватись. Я розрахувався і, мов типовий турист, не витримав і придбав у них на виході маленький сувенірчик у вигляді тарілки, що так мене вразило. Тож так, рамен, як і багато чого в Японії, це справжнє мистецтво і полотно для різноманітних гастроекспериментів. І перекуштувати усе, що вони понавигадували з раменами у різних регіонах, зайняло б чимало часу. І, мабуть, найбільша скарга чи претензія, яка в мене була, коли я куштував рамени в тій країні, це те, що вони здебільшого кладуть не надто багато м'яса, тому що насамперед фокусуються на бульйоні та якості локшини. Ну а що стосується споживання м'яса, то з цим в Японії окрема історія, що носить заголовок вагю. Цим ніжним словом називається один із найтендітніших та найдорожчих видів яловичини у світі. Вона отримується за рахунок дуже специфічної дієти японської породи корів, яких частують пивом, а також регулярно роблять масажі, щоб м'язи були не надто жорсткими і утворювалася знаменита мармурова жирова текстура. Ціна найякіснішого вагю може становити більше $1000 за кілограм. Але для пересічних споживачів, звісно ж, є більш доступні опції.
Мабуть, перше, що приходить в голову, коли чуєш вагю, це, власне, стейк з цієї самої яловичини. Це доволі дорого, це доволі стандартно і це доволі туристично. Але я вирішив, що якщо це куштувати, то вже робити це красиво. В Кіото у одній з найелітніших сансетішних міста. Значить, мені принесли ось таку порцію. Тут рис, звісно, що ще, і medium rare ця сама вагю яловичина, що вже для мене порізана. Ось така яловичинка. Помітні ці особливі прошарки жиру. Ну, за своєю консистенцією це точно найніжніша яловичина, яку я коли-небудь куштував. Вона справді прям потроху тане в роті, ніжно його обгортує жиром, мабуть, тим самим, що робить той мармуровий відтінок. Можна це порівняти, не знаю, це дивно звучить, але із мокрою ватою. Це дуже круто. Якщо я, наприклад, не міг відрізнити аргентинський стейк від стейку українського, то тут прям відчуваю різницю. Ну і смак дуже насичений, прям відчувається, не знаю, це смак яловичний відчувається, не треба тут якихось додаткових приправ та спецій. Це справді дуже смачно. Але стейк – це все ж таки доволі попсово. Із вагю японці роблять набагато цікавіші речі. Наприклад, її можна поласувати у вигляді маленьких шашличків або якіторі біля підйомників у горах, або навіть у вигляді яловичих суші. Та мені найбільше запав до душі ось цей вагю бол, який я скуштував у Токіо. Цей заклад я знайшов в Гуглі, в ньому був доволі високий рейтинг, і це підтвердилося черговою чергою на вході. Цей підвальний заклад в районі Акіхабара фокусується і славиться одним своїм смаколиком – розбіфом з вагю яловичини, який тут відточили до майже ідеальності, тоненько нарізають і подають у вигляді, власне, вже згаданого боулу. Це подається у мисці з рисом знизу, самим м'ясом зверху, невеличкою мискою із супом з бичачих хвостів. І навіть дають окрему інструкцію, як це правильно їсти. Значить, спочатку треба просто відтяпати собі шматок цього прекрасного м'яса і з'їсти його в тому вигляді, в якому воно є. Вони на усіх своїх вивісках обіцяють, що воно танутиме в роті. І я вас запевняю, так воно тільки що й було. Дуже насичений м'ясний смак. І я його майже не жував, тільки поклав собі в рота, і він немов трохи розчинився. Другим кроком, кажуть, перемішати все це діло разом. Ще вони радять додати до м'яса трохи їхнього вершкового масла із додаванням місо. Вершкове масло із легким пікантним присмаком, плюс це м'ясо дають в комбо реальний ансамбль. Але самого м'яса в цьому боулі не те, що дуже багато, можна замовити собі подвійну порцію, яка буде коштувати, відповідно, ще дорожче. Але тут, мабуть, діє той самий принцип, що хорошого має бути потрошку. А це прям дуже добре. Та в Токіо також є опції, щоб відносно недорого накидати з цією яловичинкою до схочу. І це дуже цікавий концепт швидких міських барбекюшечних. Я не знаю, як правильно називається ця мережа, я побачив її у Тіктоці, і там під японським іерогліфом написано «Смачно, швидко, топ за свої гроші». І це цілковита правда. Всередині щільно розташовані столи з вбудованими грилями, якими відвідувачі керують самостійно. Замовлення робляться на планшеті, що висить зверху, і мені десь в сумі на 600 гривень принесли ось такий яловичий набір у легенькому маринаді. І, вочевидь, кожен готує його на свій смак. Хтось ледь пригрильовує і їсть майже сирим, а хтось засмажує до скоринки. Це таке собі поле для м'ясних гастроекспериментів. Поки записував, трохи перетримав, але, сподіваюся, з другої спроби все буде краще.
У підгорілому вагю теж щось є. Це м'ясо просто неймовірне. Неймовірним та медитативним є і сам процес. Ти спостерігаєш собі за вогнем і насолоджуєшся потім смаком страви. І головне, що усе це не у ресторанному форматі, як у схожих закладах у нас, а у такому доволі столовському вигляді. Тобто ідеш такий собі містом, захотів посмажити шашлиндос, зарулив до закладу, швиденько це зробив, смачно поїв і пішов жити своє життя далі. Як на мене, просто концепція мрії. Та перейдемо до більш традиційних та більш довгих способів поїдання цього фантастичного японського м'яса. Це невеличкий сімейний ресторанчик у гірському селі Сугіносава. Всередині все дуже традиційно. Капці для гостей на вході, куточок якоїсь небаченої старої японської техніки і газда, що спілкується через застосунок-перекладач. На столі тарілочки з тонко нарізаним вагю в оточенні різних смаколиків – тофу, локшини та грибів енокітаке. Посеред столу газова плитка, на якій у великій мисці усі ці смаколики тушкуються у суміші з соєвого соусу, саке, міріну та цукру. Коли суміш достатньо просякнута смаками, в неї колективно починають макати те саме вагю, яке за невимушеною бесідою потроху протушковується чи навіть проварюється у цьому фантастичному котлі. Проварюється, допоки воно не стає приємного коричневого відтінку. Потім, що найдивовижніше, воно макається в сире яйце і поїдається. На смак, мов справжній японський екстаз. Цей екстаз носить чарівну назву сукіякі і може тривати годинами. Якщо закінчуються інгредієнти, то можна дозамовити ще, а якщо википіла вся рідина, то її можна долити. До речі, є різновид цієї радості не тільки з вагю, а і з морепродуктами. І дізнавшись про це, ми в інший вечір, вже в інших горах, вирішили то спробувати. Головний герой – це краб. Не знаю, чи буде це так смачно, як тоді, але сподіваюся, що точно не сильно гірше. Тож клешня головного героя декілька хвилин відварюється у тому розчині, але на відміну від вагю не надто сильно вражає ще й з урахуванням того, що ту невелику кількість м'яса, що в ньому є, треба по-справжньому видобувати. Мій основний висновок, що уся ця історія з сукіякі, з усім цим варінням батіного супа і з боротьбою з вареним у цьому всьому крабі, це більше про таку соціальну історію, тому що ви робите це компанією, аніж про смакові якості. Хоча, знову ж таки, сукіякі з яловичиною – це просто вау. Та перевага такої версії страви в тому, що краб дуже відчутно віддає свій смак суміші, і сьорбати її потім – то просто окремий вид задоволення. Саме цей бульйон, після того, як в ньому виварилися усі ці дари моря, просто щось неймовірне. Ніби лапша швидкого приготування із 2 порціями спецій. В мене дуже витончені кулінарні аналогії. Виходить, сукіякі стало таким собі містком між темами японської яловичини та японських морепродуктів, якими, вочевидь, багата ця острівна держава. Про морепродукти поговоримо у місці, яке, власне, найбільше їми славиться в Японії. Це острів Хоккайдо. Хоккайдо – це найпівнічніша з неокупованих Росією території Японії, і холодні води навколо острову є ареалом мешкання багатьох екзотичних для нас морських істот. Зокрема, острів славиться величезними сніговими крабами та гребінцями. І гуляючи портовим містом Отару, можна побачити ці морепродукти у будь-яких станах чи конфігураціях, від свіжовиловлених у акваріумах до копчених і подрібнених на стружку на спеціальному апараті. І, звісно ж, тут можна знайти рибний заклад майже на будь-який смак та, головне, бюджет.
Значить, ознака правильного локального закладу із морепродуктами, принаймні на мою думку, це, по-перше, відсутність меню англійською та якихось маркетингових закликів по типу Best Seafood in Town. По-друге, офіціантки, які ледве спілкуються англійською і доводиться їм пояснювати все на картинках чи за допомогою Google Translate. По-третє, невичурний інтер'єр, такий автентичний, але при цьому стильний. І при цьому якісь фотографії, автографи, футболки локальних футболістів на стінах. Тобто показує, що сюди ходять свої і тут може бути смачно. Значить, що було тут замовлено? Ось такий боул із 3 видами начинки за 2000 єн і велика тарілка, щоб спробувати їхніх різних смаколиків, яка коштувала щось в районі 4000 єн, але це не компанія. Значить, починаю із найдорожчого і найцікавішого для мене – це м'ясо снігового краба. Воно як крабова паличка, вибачте за такий каламбур, але з менш штучним присмаком. Тобто смак легенький, ніжний, але не скажу, що це якесь вау. Час гребінця. Гребінець взагалі дуже-дуже дивний, слизький, мало смаку. Я приблизно так би собі уявляв медузу на смак. Не супер вражений. Так, а оце якась незрозуміла ікра із тієї самої тарілки на пробу. За консистенцією вона мов кабачкова. Я не можу передати, на що це схоже, але це доволі дивно. Колись ікра морського їжака називалася ікрою для бідних, а зараз це справжній делікатес, що стартує десь від $500 за кілограм. Але мої невишукані рецептори не дуже його зацінили. Я людина максимально далека від правильної культури поїдання усіх цих морепродуктів і намагався просто куштувати їх у безпосередньо сирому вигляді. І самі по собі, здебільшого, вони ні о чому. Просто якась слизька субстанція, яка лише трохи віддає якимось унікальним смаком. Але якщо додати туди васабі чи соєвого соусу, то це одразу заграє іншими фарбами. Оце вже прям люкс. Мабуть, зараз японці дивляться, як я корячуся з паличками і думають: ох і гайдзін, одна рука і та із дупи. Та, звісно, Хоккайдо – це не єдине місце, де усім цим можна поласувати. Через те, що більшість великих японських міст розташовані у безпосередній близькості до океану, майже всюди є свіжий улов. І, зокрема, звісно, і в столиці. І, мабуть, головний чекпоінт у Токіо для усіх, хто полюбляє поїсти щось з моря – це портовий ринок Цукуджі. Цей ринок спорудили на початку 20-го сторіччя, бо попередній був зруйнований землетрусом. І тут щодня зранку десь до 3-4 вечора ведуть жваву торгівлю та працюють невеличкі заклади. Причому абсолютно різних напрямків, не тільки з морепродуктами. На цьому ринку доволі контрастно може сусідствувати от доволі хіпстерська на вигляд кав'ярня і жіночка, що там в себе смажить усіляких морських гадів. Цукуджі залишило враження дивного поєднання по-справжньому популярної туристичної локації і автентичної ринкової атмосфери. У 2018 році цей ринок тимчасово прикрили через якісь проблеми із санітарією. Зараз, як ви бачите, він знову відкритий, і тут, на вигляд, все прям стерильно чисто. І я не знаю, що тут було в 18-му, але мені здається, що це було набагато краще, ніж наші рибні ринки. Це просто нюанс із високими японськими стандартами. Та, як я розповідав у попередніх відео, Токіо – це найчистіший мегаполіс, що я бачив, а це найчистіший рибний ринок. І знайомство його зі своїм шлунком я почав із продукта, який на Хоккайдщині не надто мені зайшов у сирому вигляді. Так, це в нас Butter Grilled Scallop, або гребінець, що посмажений із маслом.
Коштує ось така шпажка 500 єн, і його тільки що при мені прям засмажили на пальнику. Кухар розпалив свій газовий струмінь і рівномірно обшмалив цей шашличок, який до того попередньо був трохи змазаний вершковим маслом і цибулею. І такий гребінець з другої спроби мене прям дуже сильно потішив. А от чергова спроба скуштувати королівського краба, на цей раз у вигляді грильованої клешні за 2000 єн, була не настільки вдалою. Значить, по-перше, пахне підшмалена клешня краба, ніби стоматологічний кабінет, тому що це кальцій, а він його прям вогнем відкритим палив. По-друге, їсти його абсолютно незручно, якщо у вас всього одна своя клешня, тому що треба однією рукою тримати, а іншою паличками звідти виколупувати м'ясо. Ну, крабова палка із трохи більш вираженим морським присмаком. Тобто таке відчуття, що ти десь на березі Чорного моря нюхаєш всі ці морепродукти, які носять, і жуєш свою крабову паличку. Блін, але оцей присмак реально зуба, які тільки що сверлили на клешні, це псує увесь морський колорит. Але всередині він все ще залишиться трохи прохолодним. Коротше, цікаво, але вдруге, мабуть, не їв би. Завершив свою прогулянку ринком біля найбільш хаотичного із відкритих лотків, на якому продавались, мабуть, усі можливі види смаколиків. Та увагу мою привернув доволі маргінальний на вигляд баняк із, як я зрозумів, запчастинами, що не пройшли кастинг на прилавок. Взяв собі за 600 єн якийсь дуже наваристий місо-суп із риб'ячими потрохами. Тут в нас як якісь прям добротні шматки риби, ось такі з кісткою, так і, звісно, риб'яча голова, яка, мабуть, окрім як такий бульйон, нікуди піти не має права. Ну, бульйон прям супер насичений, це місо із насиченим смаком риби. Я не знаю, що я тільки що взяв, просто ковернув палицями, щось було в голові. Мабуть, це було якесь око, може якась риб'яча щока, але не знаю, це було прекрасно. І не думав я, що найбільше на екзотичному рибному ринку мені запам'ятається банальна японська рибна юшка. Та, звісно ж, не можу оминути увагою страву, яка, мабуть, першою приходить на думку, коли мова заходить про їжу Японії. Це, звісно ж, суші. І я, чесно кажучи, не найбільший їхній поціновувач, і мене, скоріш, більше цікавила концепція суші з конвейера. І, як і у випадку з раменоматами, це спосіб оптимізувати та пришвидшити процес суші споживання. Тарілочки просто китаються по колу, поки їх не знімуть відвідувачі. Та зазвичай якість продукції у таких каруселях не найвища. Тож мені порадили заклад, куди частіше ходять місцеві із золотою технологічною серединою. Замовлення відбувається на планшеті, а страви збираються на кухні і доставляються до столу тим самим конвеєром. Найпопулярнішим типом суші в Японії є не якісь понтові роли, а так звані нігірі – цеглинки з рису, на які просто кладеться шматочок риби. І при поїданні вони тут не топляться у чані соусу з васабі. Зовсім трохи цієї японської гірчиці додається до сушини, вона береться боком і ледь-ледь макається рибою у соус, щоб не перебивати смак, а скоріше його доповнювати. І найчастіше в головній ролі виступає місцевий тунець, а на другому за популярністю місці – лосось, який не завжди тутешній. Чи знали ви, що суші з лосося – це насправді дуже хитрий маркетинговий хід, який зробили норвеги? Колись в Японії вважалося, що лосось – це дуже брудна риба, і вони віддавали перевагу тунцю та іншим місцевим породам. Але в Норвегії було дуже багато лосося, який вони вирощували в своїх ставках, тож вони вирішили експортувати його на ринок Японії і запустили тут надзвичайно потужну кампанію із промоції, власне, норвезького лосося. Згодом це японці підхопили і стали, власне, робити суші із цієї риби. Та, як там що, мене прям дуже вразила ця сушарня, як своєю автоматичною концепцією, так і цінами, бо за вечерю на трьох вийшло десь в районі 800 гривень за курсом. Та все ж вважається, що за найкращими суші треба йти до маленьких нішевих закладів, до яких, як і у випадку з раменічними, можуть стояти великі черги. До одного з таких, зовсім без черги, пощастило, мене привели в Осаці, місті, що теж дуже відоме своєю рибною сценою.
Це був невеличкий ресторанчик всього на 6 місць, де один шеф дуже неспішно з-під ножа робить свіженькі нігірі. Вони коштують в 1,5-2 рази дорожче, але різниця того вартує. До речі, якщо ви не зграбний гайджін, то їсти за японським етикетом цілком окей руками. Це був суші з феті тюна. Це такий більш елітний різновид тунця. Він, як те вагю, просто тане на язику. Вау! Дійсно найкраще суші, що я куштував в житті. І я щиро не хотів бути тим душнілою, що по поверненню додому на кожному кроці каже, що після Японії наші суші йому не ті. Та, згадуючи цей ресторан, воно, скоріше за все, так і буде. Ну і завершимо цю морепродуктову тематику, мабуть, найхайповішим серед туристів, що приїжджають до Японії, виду риби. Це, власне, фугу. Знаменита вона тим, що містить у своїх органах величезну кількість тетротоксину, речовини, що у сотні разів смертельніша за цианіт. І готувати її мають право лише кухарі зі спеціальною ліцензією. Тож рибини виловлюються зі своїх апартаментів і прямо на очах у колишнього сусіда особливим чином розтинається, щоб отрута в жодному разі не потрапила до м'яса, єдиної частини фугу, що її не містить. І це саме м'ясо потім подається у вигляді ось такого сашимі десь за 3000 єн. Власне, ось такий тонесенький слайс цього смаколику. Ну, смаку в неї майже немає. Просто така от склизька, трохи твердувата риба, яку треба пережовувати. Десь там віддалено відчувається якийсь рибний присмак, але це точно не про якийсь гастрономічний кайф, а від бажання трохи там поризикувати. Але за статистикою, хоч від цієї риби досі в Японії трохи помирає людей, але помирають вони не від споживання її в таких от закладах, а від того, що іноді, коли ця рибка маленька, її плутають із іншою безпечною рибою, сушать та кладуть до певних наборів. І іноді люди випадково її витягають з пачки і програють, так би мовити, у японську рибну лотерею. І як ви вже чуєте цей закадровий голос, то я в цю рибну лотерею не програв. Окей, на половині цієї тарілки я зрозумів, який тут присутній присмак. Це хвоя, тобто ніби туди трохи полили соком із смерекових гілочок. Дивно, але не якийсь смаковий фонтан. На цій ноті закриваємо морепродуктову секцію. Нам з Настею та Артемом, які мене привели в той заклад, зробили дуже атмосферні та дуже гайджінські плівкові світлини. Я ще клацнувся з токсичним в прямому сенсі співбесідником, і ми знов переміщуємось у гори, щоб на контрасті з рибно-м'ясним поговорити про японські веганські надбання. Це буддийське місто Коясан, і тут я ночував в одному із храмів. Через те, що в деяких напрямках буддизму монахи дотримуються веганської дієти, відповідні страви подавали і на вечерю. І антураж був дуже файним. Табличка із моїм прізвищем катаканою і окрема огорожена зона прийому їжі. Ля, який фраєр японський в кімоно, при параді, вечерю йому накрили. Все заради контенту. Тож, давайте швиденько пройдемось по меню. Японія та буддийський Китай з давніх часів дуже добре знаються на тофу та інших аналогах молочної продукції із соєвого відповідно молока, які тут разом із овочами подали у різноманітних консистенціях, в тому числі і у формі такого тофу-супа. І от зараз в мене вже підкипає цей супчик. Він дуже дивно виглядає через папір на відкритому вогні, але папір не пропалюється. Тут у нас тофу, скляна локшина рисова і гриби, шійтаке та капуста. Супчик доволі пісний, тому що він на основі тофу, тому в ньому немає якоїсь феєрії смаку. Такий справжній пісний суп. Тут у нас є така от мішаночка з тофу. Трохи солодкувата. Тофу доволі жирний. Це мені сподобалось. Оця штука схожа на спонжик для очистки обличчя.
За консистенцією реально як мокрий поролон, а на смак це теж якийсь різновид тофу. Нічого оригінального тут на ньому усе тримається. Смак тофу сам по собі трохи солодкуватий, але ну прям дуже-дуже ледь помітний. Тофу квітонька теж без смаку. Ось це в нас так звана юба. Це такий локальний варіант тофу, більш насичений має бути. Ця штука твердіша за тофу, тобто якщо тофу майже одразу розпадається в роті, то тут трохи треба пожувати. І все ж таки тут є якийсь присмак. Мені подобається більше, ніж оригінальний тофу. Далі в нас іде якийсь окремий елітний тофу у своїй власній тарілці. Намагаюся якось піддіти. Він одразу розпадається. Ось такий він гливкий і за консистенцією він трохи терпкий, і в ньому є присмак. Є присмак, судячи з цього, мигдаля. Судячи з цього, його маринували в мигдалі. Окей, оце мені прям подобається. Оцей тофу прям вау. Ну що можу сказати? Вечеря буддийських ченців, вона мінімалістична. Тут немає якоїсь суперфеєрії смаку, тому що все на базі тофу, без якихось зайвих соусів, спецій. Все таке стримане. І це з одного боку цікавий експірієнс, але все ж мої рецептори очікували чогось більш яскравого, мабуть. Та головна фішка такої смакової мінімалістичності у тому, що рецептори з ходом вечері чутливіше сприймали усе, що до них відправлялося. І навіть у риса, який, звісно ж, був присутній у цьому раціоні, був більш яскраво виражений смак. Окей, тож ми вчергове переконалися, що рис – це японська гастробаза, гастрофундамент і гастрооснова, але тут у високогірних регіонах також вирощують більш звичну нашим смаковим рецепторам базу, а саме гречку. Але на відміну від нас, які охоче рубають її у первинному, так би мовити, вигляді зерен, та навіть іноді беруть з собою у вигляді сублімованому, і ви теж, до речі, можете, і також скористатись моїм промокодом на знижку у 10% на сайті Їдло.com. Так от, для них гречка – це насамперед просто сировина. Та замість прекрасної запашної каші вони в Азії люблять робити, наприклад, гречаний чай, що нібито має якісь надзвичайно потужні корисні властивості. Від її величності гречки я б, в принципі, іншого і не очікував. Воно на смак ніби прикольно, але таке відчуття, що просто слабенький чай заварили на воді, яку злили після приготування гречневої каші. Так. Та найпопулярнішим продуктом з гречки є гречана локшина або соба, а найрозповсюдженішою формою її споживання – смажена з овочами, так звана якісоба. Які в японській кулінарії значить смажений. Смажені шашлички якіторі, смажені кульки тіста з восьминогом всередині тако-які, та поговорити хотів би про одну з таких страв, що готується в якості як стрітфуду, так і у закладах під назвою тепаньякі, де за кожним столом є своя окрема жаровня. Це так званий окономіякі, або, як це ще іноді називають за схожість форми, японська піца. Значить, основа цієї піци складається з капусти і тіста, і всередину додаються різні начинки. В мене, наприклад, якась делюкс-версія, всередині якої морепродукти, свинина і зверху це посипано якоюсь рибною стружкою. Це все кладеться на гарячу жаровню, на якій вона постійно підігрівається, тобто вона вже готова, але щоб підтримати її в теплі, її кладуть на цю пательню і від неї треба відрізати шматки. На столі одразу стоять якісь водорості і японський майонез. Він за запахом прям відрізняється від нашого, не такий кислотний. Ну що? Значить, що по консистенції? Основа дуже м'яка, але при цьому хрумтить капуста. Зверху якийсь спеціальний соус для цього окономіякі, який мені за смаком трохи нагадує Кока-Колу чомусь. База окономіячного соусу – це, власне, соус устричний, який, власне, і додає той самий присмак. І це смачно, мені скоріше подобається, ніж ні, але італійська чи будь-яка європейська піца все ж таки до тіла ближче.
І якби хто питав, окономіякі – це не адаптація італійської піци, а своя автентична страва. Та якщо щось іноземне заходить на ринок Японії, то воно неодмінно адаптується під місцеві смаки. Яскравий тому приклад – всюди сущий Макдональдс. Звісно ж, в японському Макдональдсі є свій спешалті бургер. Він називається Самурай Мак, і фішка в тому, що котлети тут засмажені на соєвому соусі. Він всередині виглядає ніби просто звичайний даблчіз, але оцей легенький присмак соєвого соусу просто розвал кабіни. Навіть Мак тут смачний. Або ж незчисленні ексклюзивні для Японії смаки різних мас-маркетних товарів. Мій особистий фаворит – кіткат зі смаком чаю матча. Неодноразово підзакидався їм у моменти стресових переїздів. І на цій ноті повертаємось до теми солодкого. Японія вміє в десерти. Від різноманітних віртуозних тістечок та чизкейків, у цукернях до яких стоять черги, до магазинного морозива і шоколадок. Та найтрадиційніша японська десертна база очікувано теж пов'язана із рисом, а точніше рисовим тістом під назвою мочігорі. І ось в цій кондитерській у невеличкому місті Нара роблять найпопулярніший десерт цієї штуки під назвою, відповідно, мочі. Це, мабуть, найвідоміша мочішна в усій Японії, бо тут, на центральній вулиці Нари, цей десерт не тільки готують за традиційним процесом, а ще й наочно це демонструють. Спочатку зварений клейкий сорт рису залишається відпарюватись, щоб він гарнесенько злипся. В отриману консистенцію додають полин для характерного кольору та запаху і починають замішувати рисове тісто, точніше навіть взбивати із певним нальотом театральності. Далі традиції зустрічаються із японською роботизацією. Автомат формує коржики і наповнює їх спеціальною бобовою пастою. А на виході, знову вручну, їх обвалюють у кукурудзяному крохмалі і виставляють на вітрину, де вони і реалізуються виключно за готівку по приблизно 90 центів за штучку. Він дуже пухкий, мов якась дитяча іграшка. І якщо розібратись по факту, то рис з бобами всередині, вкритий крохмалем, це десерт. Але насправді це доволі солодкувато, тому що, власне, такий сорт рису і щось вони чи додають ці боби, чи вони самі по собі такі. Ця бобова паста називається анко. Відварена і перемелена червона квасоля, яку змішують з цукром. І ще цікаво, що тісто за консистенцією дуже гливке, тобто воно ніби відчувається як сире, але насправді воно таким і має бути. І з цього тіста, окрім таких от традиційних пиріжків, тут є і інші варіанти. Ми не будемо вдаватись в усі можливі викрутаси із мочігомі, я розповім вам про свій топ-3 десертів із цієї сировини. Перший можна зустріти майже на будь-якому ринку чи туристичній локації, і це трохи люксифікований варіант тих самих пиріжків з червоними бобами. Через, м'яко кажучи, непрості кліматичні умови, фрукти в Японії коштують дуже і дуже дорого. І я взяв полуничку у тісті мочі за 800 єн за 2 штуки, або в перерахунку по 100 гривень за штучку. Окрім складного клімату, фрукти коштовними роблять також суворі стандарти якості і пакування. Тому, власне, в магазинах навіть виставлені на вулиці овочі та фрукти запаковані у плівку, не кажучи вже про супермаркети. Наприклад, ось цей бананчик у окремій упаковці, бачите, такий красивий, коштує десь $1,5. Також в Японії заведено приносити найякісніші фрукти в якості повноцінного подарунку. Це йде з давньої самурайської традиції приносити їх в якості знаку пошани щогуну. Коротше кажучи, полуниця в мочі – це доволі пристойний гастропрезентик, який, якщо що, не соромно замість Києва вечірнього принести на який-небудь день вчителя. Дуже дивна консистенція і комбінація смаків. Тобто, як я казав, саме тісто, воно ніби як сире, але насправді воно не сире, воно покрито мукою. Полуниця, я думаю, ви здогадуєтесь, яка за консистенцією полуниця. І плюс ще ця паста із місцевих бобів. Дуже дивний коктейль, але як і більшість того, що куштую, мені прям подобається. Ще один рисовий десерт, який точно вартує уваги, це так званий чи так звані данго.
Це ось такий шашличок із кульок з цього самого тіста, який замішують з тофу, трохи пригрильовують і потім макають у соєвий соус. Тобто це десерт, який пахне соєвим соусом. Щось дуже мені незвичне. Це соєвий соус, але він солодкий. І воно на смак схоже на мед. Тобто смаку самого цього рисового тіста я зовсім не відчуваю, тому що його перебиває цей соус. Але консистенція дуже приємної такої жувальної конфети. Їх зазвичай купують на вулиці, прямо при тобі грилюють і макають той соус, але магазинні опції теж дуже і дуже нічого. Це прям, мабуть, друге місце серед таких от десертів з мочі-гомі. Та все ж моїм фаворитом серед десертів із використанням мочі є дайфуку. Точніше, юкімі дайфуку, бо просто дайфуку – це загальна японська назва усіх мочі-пиріжків. Це винахід японського кондитерського холдингу Лотте, який можна знайти майже у будь-якому супермаркетному морозильнику. Ззовні тонка оболонка із того самого рисового тіста, а всередині ось така куля ніжного японського вершкового морозива. Воно найкраще смакує, якщо дати морозиву всередині трохи підтанути, і тоді це взагалі буде така супер ніжна капсула задоволення. Я не витримав, не дав йому підтанути і їм його прямо у комбіні або невеличкому супермаркеті після своєї пробіжки. І на цій ноті давайте поговоримо про різні смаколики із, власне, японських магазинів. По всій Японії є більше 50 тисяч конбіні або міні-маркетів різних мереж, і це невід'ємна частина японської культури та побуту. Настільки невід'ємно, що одним із найпопулярніших фоторакурсів в Україні був ось цей конбіні із горою Фуджі на фоні. І туристів було настільки багато, що там побудували величезну чорну огорожу. Та як там що, у конбіні, окрім продажу всіляких товарів, є можливість поповнювати різні рахунки, оплачувати квитки в кіно і замовлення в інтернет-магазинах. В Японії це все ще актуально. Прямо в цих комбіні можна купити, розігріти та прямо тут же щось з'їсти. Тут завжди є туалети, а також це одне із небагатьох місць у Токіо, де з гарантією буде смітник. Коротше, такий собі справжній міський чекпоінт. І у цих крамничках просто очі розбігаються від вибору, якості та незвичності смаколиків. Локшина швидкого приготування будь-якого калібру, солодощі, випічка, в тому числі ті самі мочі, бутильована кава на полицях з підігрівом, відверто кажучи, таке собі на смак, різні холодні газовані напої і японське пиво. А от воно на смак дуже пристойне. Під пиво ж безліч дивних солоних снеків, незрозумілі сири з присмаком риби, горіхи зі смаком трюфеля і мій особистий фаворит – засмажений у фритюрі снек із кальмара. А також конбіні славляться різними готовими закусками, які можна прихопити з собою. По-перше, це смажена у клярі курка фамічікі. Чесно, дасть фору аналогам у іменитих фастфудах. По-друге, це парові булки під назвою нікуман. Це один із найпопулярніших зимових перекусів, дуже схоже на китайський бао, тільки з іншою назвою. Максимально ніжне тісто і солідна кількість свинини всередині. Дуже смачна і, я б сказав, затишна їжа. Та королем японських супермаркетних перекусів у цій подорожі для мене стали онігірі. Це ось такі рисові трикутнички, що загорнуті у водорості норі і містять трохи начинки всередині. Це може бути риба, це можуть бути морепродукти, це може бути м'ясо або навіть якась маринована слива. Назва онігірі походить від словосполучення, що значить «звалений руками рис». І їх можна зустріти абсолютно різних форм та смаків за ціною від 30 до 200 гривень за курсом. І той самий трикутничок серед них є найсимволічнішим. Цієї штуки майже ідеальний форм-фактор, щоб швидко та відносно здорово перекусити за будь-яких обставин. І я хапав цей снек чи не на кожній онігірішній і споживав усюди в дорозі. В метро, в літаках, в автобусах та найбільше на гірськолижних підйомниках. І в нас холодильник завжди був ними забитий, адже те, що для японців найбазовіший та найрозповсюдженіший перекус, для нас трохи дивина. Є навіть окремий мем про онігірі, про те, що туристи приїжджають до Японії, витрачають $1000 на переліт, $1000 на готелі і їдять оцю штуку по $2 замість того, щоб ходити по ресторанах. Але, бляха, це реально смачно. І зручно. Мабуть, якщо у вас більше рук.
Так, головним недоліком особисто для мене була їхня магазинна упаковка. Схема відкривання, м'яко кажучи, не інклюзивна і для однієї онігірі-трималки за складністю нагадує якесь харчове орігамі. Але рисовий приз всередині все ж того вартував. Ну, а один магазинний японський смаколичок, який мені радили скуштувати усі японці, яких я зустрічав, ну, принаймні ті, з ким заходила мова за їжу, я залишив собі на останок. Я вже сиджу на посадці додому і, власне, відсів від інших людей для того, щоб, якщо що, не злякати їх запахом. Ця штука називається «Натто» з двома «Т», не як та сама суперкорисна організація, а «Натто» – це ферментовані якісь боби. А точніше, соєві боби, що добу ферментуються зі спеціальною бактерією і потім тиждень охолоджуються. В результаті виходить народний суперпродукт, який продається в усіх магазинах і який японці споживають чи не на щоденній основі. Але який є абсолютно незвичним для гайджінів. І найсмішніший коментар, що я прочитав, коли досліджував це питання, це те, що в японців народною забавкою є дивитись, як чужеземці вперше куштують натто. Виглядає це діло приблизно ось так, тобто якісь боби у додатковому ще целофані із двома соусами. Коли тобі одразу дають якісь соуси, це сходу виглядає дуже підозрілим. Окей. Коротше, на запах ніби от якась стара брашка, яка постояла і яку вилили до якогось сміття. Запах не дуже різкий, але якщо прям сильно вдихнути, то стає прям неприємно. Під плівкою, власне, дуже щільненько притаїлися ті самі боби, що вкриті якоюсь липкою та слизоподібною субстанцією. Виглядає це діло максимально огидно. Це як склизька така варена, не знаю, ну варені боби, як варена квасоля. Але при цьому от реально з присмаком сміття. Мені один товариш сказав, що коли японці намагалися його привчити до цієї штуки, тому що він так якби переїхав і має вливатися у колектив, він просто собі уявляв, що це ніби якийсь супердорогий делікатес для того, щоб легше було сприймати цей просто сміттєвий смак. Ні, мабуть, ця штука залишиться у аеропортному смітнику. Знаєте, добре залишати країну ось на такому от вайбі і трохи підзбавити своє бажання сюди повернутися. Але все ж таки до Японії би я повернувся. Хто дивився попередні серії цього, виходить, японського відеоцикла, мабуть, закочує очі від того, що я кожного разу повторюю, як мене приголомшила ця країна з різних сторін. Сніжної, урбаністично-інфраструктурної, соціальної і краєвидно-фотошпалерної. І гастрономічно-кулінарна сторона стала одним із потужних стовпів, на якому також тримаються мої спогади та моє неосяжне захоплення цією країною. Але японська кухня мене не відпускає, і по поверненню я знайшов українського виробника, який навіщось тут виробляє надто. І, власне, викликав декількох українських гастромитців для того, щоб дати їм його спробувати. І перший в нас експерт із маргінальної української кухні Степан Єрнесян з каналу Чуш. То, якщо вас цікавить щось, будь-що, що пов'язане із закладами України, то обов'язково, власне, підписуйтесь. От зараз запах якраз як треба. Занюхни добряче. Насправді, вона має купу якихось супервластивостей корисних. Тому що, ферментована взагалі їжа. Так, ферментована їжа, вона... Але... Ти любиш хентай, Степан? Ти щось подібне бачив колись в своєму житті? Ні, в мене нічого не протухало в холодильнику, я викидаю. Скільки треба брати? Нормально, щоб кайфанути. То цього достатньо, це більш ніж достатньо. Більш ніж достатньо? Більш ніж достатньо. Ой, такий облизнув, як згущенку, знаєш. Давай. Поїхали.
Нарешті потягнулося. Це жахливо. Це Так. Чи їв ти щось гірше в своєму житті, скажи мені? їв. Що? Шаурму в англійському. Ну якусь шаурму, я поняв. Ну, Єдине, що мені не подобається, це те, що незручно, ця павутина це лежить. єдине, що тобі не подобається? Да. Дивись, воно схоже на квасольку, варену, м'якеньку, з гірчинкою. Але є нюанс. Да. Є нюанс, оця от, боже, ну це жахливо, згоден. Але гірчинка не гірша, ніж дубка огірка. Цікаве порівняння. Воно не гостре, воно не пікантне, воно просто варена квасоля. Блін, я знімаю шляпу перед твоєю витримкою. Як ти це просто так спокійно після цього говориш, Я думав, що це буде жахливіше. Да? Я просто поки що не розумію, на що це їсти. В плані, мені в солі не вистачає, і гірчинка оця заважає. Якщо підсолити, якщо сюди сушений чесночок, Ага. давай попросимо. І доїмо. Я жартую. Ну, коротше, Влад. Ну слухай, ну, в мене це реально топ-3 найжахливішого, що я їв. Але, мабуть, інший топ-2 це було щось зіпсоване. Кат на нашого другого експерта. Хочеш спробувати, братан? Мікрофон. Оба. Ох, Ні, це нормально. Це Дайте ще жахливо. мазіку сюди. Пасіку. Михайла я запросив як експерта в епітетах, в гастроепітетах, і зараз хочу почути від нього красивий опис того, що він відчує. Боже, яка вона неприємна. Слухай, схоже на якийсь французький сир. З цвіллю. Ну, Насправді, якщо порівняти з якимось французьким сиром, то там палітра ароматів буває набагато більш неприємна. Тобто, я от зараз скажу, що в мене була асоціація перша, коли ти відкриваєш там після місяця відсутності оцю шухляду під раковиною зі сміттям. Смішно. Слухай, насправді мене ароматика не так сильно лякає, як зовнішній вигляд. Оця його текстура слізеподібна, вона же прям огидна. Дивись, якщо б це був сир, ми б сказали, що це фудпорн. Це фудхентай. Ага. За традицією треба його перемішати, щоб воно не було... Ця традиція мені не подобається. Вона робить, ще додає огидності. Воно міксується для того, щоб воно отримало правильну цю слизову консистенцію. Тобто треба, якщо десь її немає, треба, щоб воно її набуло. Так. Я беру найнеприємніший шматок, треба ж... І щоб воно повільно потягнулося. Блін. Ти відтягуєш момент. Дай повитягувати. Слухай, воно вже декантувалося і тепер схоже на якусь арахісову пасту. Декантувалося. Воно з дуже неприємного французького сира з цвіллю набуло якогось горіхового солодкого такого смаку. Ой, смаку, аромату. Так пронадто ще ніхто... Ну, не такий страшний Да? чорт, як його малюють. Що ви такі витривалися? Я не знаю, мені... Нормально, слухай. Його просто дуже важко з чимось порівнювати, оскільки ти просто відчуваєш щось гірке, щось солодке. І в текстурі, до речі, вони приємні, а візуально вони взагалі нагадують кедрові горішки. То це інтертеймент з тягучками, це прикольно. Прямо я не знаю, як це Але можна це інстаграмна примінити. тема. Це інстаграмна тема. Це люди приходять, знаєш, як їсти оцих комах, ну вони ж ніякі, вони просто як А це як дивлячись, лушпіння. як ти їх приготував. Якщо ти приготував їх з там імбирем, чилі, не знаю, рибним соусом, то воно і лаймом, то вони не будуть як лушпиння, вони будуть як чіпси. Ти от зараз сказав, що в цих тягнучках є щось поетичне. Да, 100% це цікаво. Подивись. А я особливо уяви собі дітей, які будуть сидіти, там, наматувати це. Знаєш, це дитяча травма. Це... Мейбі, ну явно не у японських дітей. А що найогидніше ти куштував? Найогидніше це були соти бджолині з перебродившими бджолами. Тобто, чи не бджолами, а лічинками бджіл. Це я куштував неподалік від Чангмая в Таїланді на джангл-маркеті. Їх же взагалі сприймають як солодощі. Тобто це умовний десерт. Це лічинка. Це лічинка, але ота от хрінь, такий шматок сот, потьокших, як, до речі, надто якихось, і всередині там лічинки бджіл, і вони ще не народилися. І от це огидно. Воно і смердить, і виглядає потворно. Воно виглядає набагато більш потворно, ніж це. Тобто, напевно, це було найгірше, що мені доводилося куштувати. Всім смачного.
І значить, я не міг не прийти з цією штукою до, мабуть, головного любителя ферментувати все, що погано лежить в Україні. Власне, пан Євген. Дуже приємно, я люблю ферментувати те, що і непогано лежить, мені все подобається, я обожнюю. У мене головне питання. Що? Ти казав, що тобі ця штука прям подобається. Я обожнюю, ми таке навіть самі колись робили. Ми робили прям не таке якісне, ми робили трішки воно більше воняло, але це кайф. Я постійно експериментую з ароматами, з запахами, зі смаками, для того, щоб дозволяти собі шукати щось нове. Я певен, що ті люди, які їдять НАТО, це ті люди, які готові до експериментів, які, знаєш, це схоже трошки на щось дивнувате. Ну, так, м'яко кажучи. Але ти знаєш, як робиться соєвий соус або рибний соус? Знаєш, як робиться? Соєвий соус базово це спеціальна пліснява з соєвим паростком, пліснява з паростками. І ти такий, о, я люблю соєвий соус. Я в четверте їм цю штуку, і на четвертий раз от з твоїм цим автотренінгом мені вже не так огидно. Та просто відключи в голові, от забудь, що ти наче раніше колись це їв. Мається на те, що ти коли їси якийсь продукт, уявиш, що їси його перший раз. Добрий день. От мені за смаком нагадує трішки гірчинка, наче кава. Мені наче сміття все ще. Ти їв сміття? Я його нюхав. Я не кажу, що треба це їсти кожен день, але я точно скажу, що це треба бути готовим і мати змогу це з'їсти. І тому, коли ти можеш це з'їсти, треба зробити лише одне. Бути впевненим, що воно тебе не вб'є. Воно мене вб'є? Точно ні. Ну, Це свіженько. Тоді Причому НАТО це про перемогу над собою. знати це про перемогу над собою і про змогу бути готовим і відкритим до нового. Ти ніколи в житті не зустрінеш і не відчуєш нічого нового, якщо ти до нього закритий. Ти готовий з'їсти ось це? Так, я готовий. Це означає, що життя буде давати тобі постійно нове і нове. І все. Красиве завершення для гастрономічного відео. Дуже дякую. Будь ласка. Цікаво було б прочитати вашу думку в коментарях про те, що б ви скуштували чи навпаки не скуштували з того, що я показував у цьому відео. Може, у вас залишились якісь зауваження до того, що я розповідав. Та в цілому ваш зворотній зв'язок щодо такого формату, бо це, по суті, моя перша спроба зробити такий окремий фудблог. І, зізнаюся чесно, мені особисто цей процес прийшовся до вподоби. Ну, або я просто дуже сильно люблю попоїсти. Традиційно арігато вам за те, що продовжуєте дивитись, клацати вподобайки, відправляти посилання своїм друзям. І окрема вдячність тим, хто підтримує канал фінансово на Патреоні, спонсорстві Ютубу чи базі від Моно. Це дозволяє мені менше фокусуватись на частоті виходу відео і монтувати у своєму темпі, що в свою чергу позитивно впливає на моє ментальне здоров'я. Бо от у випадку з Японією я випускав по одному відео на місяць, і це прям був максимально комфортний для мене темп. Ну і звісно ж, як завжди, побачимось з вами у наступному відео.